Знайомлюся, це Анна. Дівчинка родом з Харкова. Та вже півроку її дім тут, в Ужгороді. В рідному місті займалася фігурним катанням на роликових ковзанах. А 3 місяці тому дізналася, що така можливість є і в Ужгороді. З того часу вправно відвідує тренування. На ковзанку я ходила 5 років. Потім вже почався карантин. І я знайшла вид спорту, який дуже, дуже змахує на фігурне катання. А ну, тільки це фігурне катання на роликових ковзанах. Я думала, що все, моя кар'єра закінчена, але ні. Все продовжилося. Мої коньки мені доставили з по новій почті з Харкова. А днями Анна повернулася зі Франції. Там здобула ось цей кубок. Дівчинка стала кращою в світі фігуристкою на роликових ковзанах. Я дуже рада цьому. У мене так емоції вискакували. Мама аж не вірила, що я зайняла 1-е місце на кубку, поки не почула, що поки не було нагородження. І в мене було таке враження, що мене ніхто не мог переіграти. Це враження з 3 комбінаціями. Це враження в нас було таке, його ніхто не мог зробити. Ось ніхто. Я його зробила. А ця юна фігуристка Богоміла з Бучі показує нам свій кубок, який завоювала на цьому ж чемпіонаті. У своїй віковій категорії вона стала бронзовою призеркою. Це від Кубку світу. Я це із 3-го місця, а це просто соревнування, але це у мене друге місце, та це від Італії, а це із Франції. О, мені дуже сподобалося, що у мене все вийшло, тому що я дуже волнувалася, але у мене все вийшло, тому що я вірила в себе. Школа фігурного катання на роликових ковзанах в Ужгороді існує вже 3 роки. Створила її мама Ярослави. Взагалі займалася фігурним катанням на ковзанах професійно в Києві. Ми сюди приїхали, а тут ковзанки немає. І мама так подивилася, спочатку ми поїздили в Словакію там 2 роки, потім карантин. І я вже вирішила, що ролики, бо мама знайшла ролики, знайшла БУ такі, що можна було попробувати. Я попробувала, і вже через 2 тижні я поїхала на свої 1-ші змагання. Жінка каже, так захопилася дончиним хобі, що поволі це переросло в роботу. Анастасія вчилася на тренера. В Ужгороді створила школу та очолила Закарпатський осередок Федерації роликового спорту. Нині у її школі займається близько 20 учнів. Вдалося вчитися дуже багато, вчитися саме і фігурному катанню, і специфіці саме фігурного катання на ролик. Довелося закінчувати магістратуру фізкультури і спорт. Я навіть не думала, що треба буде це все тут започатковувати, школу. Мені доведеться стати головою Закарпатського осередку Федерації роликового спорту. І тобто для мене це було на той момент взагалі, дитина хоче займатися, я зроблю все можливе для того, щоб вона займалася. Виявилося, що в моєї дитини була мрія, щоб в Ужгороді була школа фігурного катання. Ми досі чекаємо ковзанку. Насправді льодовий стадіон ми чекаємо досі, але тим не менше, так от воно так склалося, пазли склалися. В нас з'явилася тут школа фігурного катання. Тренування проходять тут, на площі біля драмтеатру. Готувалися до змагань. Юних фігуристок допомагає і Мирослава, тренерка з Бучі. І зроби, давай. Умнічка, молодець, оце було правильно. Ти протримала плечі. Я за 2 дні зібралась, приїхала і почали тренуватись, почали готуватись. Якось я тут залишилась вже на все літо і не знаю, коли повернусь назад. Я вже 3 роки займаюся просто інструкторством, займаюся просто дітками і ставлю їх на ролики. І 2 роки почала вивчати фігурне катання. Дівчата вірять, що попереду в них ще купа перемог. Перемоги бажають і Україні у важкому протистоянні з окупантом. Маленька Богоміла каже, сумнівів у перемозі України немає. Вона вже перемогла. Україна наша вже перемогла, і вона завжди буде перемагати. Любов завжди перемагає, а зло воно стається на тому же місці.